У Великогаївській громаді попрощалися з 19-річним військовослужбовцем Святославом Струсом. Боєць загинув 27 травня під час несення військової служби у Дніпрі. На цих кадрах територія військової частини, де служив Святослав, туди влучила російська ракета. Провести бійця в останню дорогу прийшли близько 500 людей. Це його рідні, друзі та односельчани. Труну несли солдати Нацгвардії під супровід військового оркестру. Поховали бійця в Дичкові, звідки він родом. На кладовищі військовослужбовці віддали державний прапор батькові Святослава – Любомиру. Чоловік, щоб попрощатися з сином, приїхав із фронту. Каже, Святослав служив у Нацгвардії України. Слово війна. Смиральницьке життя. Забирає рідних батьків, дітей. Він виконав свій обов'язок до кінця. Ми присягали душу тіло положити за нашу свободу і зробити перші. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопільщина.